За добу на Миколаївщині зафіксовано 6 нових випадків коронавірусної хвороби. З Миколаєва до Києва відправився перший за 13 років регулярний рейс. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Станом на 13.00 3 серпня на Миколаївщині зафіксовано 6 нових випадків захворювання на COVID-19. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Ситуація надмінилася в місті Миколаєві. Там додалося 5 осіб. І зараз ми вже маємо в Миколаєві 182 людини. Це 2 чоловіки 49 та 55 років, 2 жінки 70 та 36 років, а також дівчинка 13 років. І хворі знаходяться на амбулаторному лікуванні вдома. Також ще одна людина додалася в місті Вознесенськ, це жінка 31 року. В Вознесенську ми маємо на сьогодні вже 51 людину, що захворіла. Ця жінка знаходиться також на амбулаторному лікуванні вдома. Нових летальних випадків на сьогодні не зареєстровано, ми так і маємо 14 осіб, що померло, і на сьогодні не одужала жодна хвора людина, тобто загалом ми маємо 446 одужавших людей. Обстежень методом ПЛР проведено 97. Перший за 13 років регулярний рейс відправився до столиці з Миколаївського міжнародного аеропорту. 2 серпня о 7.08 на борт літака зійшли 19 пасажирів і вже за 50 хвилин були у Києві. Анастасія Чижова квиток на перший рейс «Миколаїв-Київ-Миколаїв» виграла у розіграші на презентації Миколаївського міжнародного аеропорту. Раніше до столиці діставалася автомобілем чи потягом. Давно чекала авіаперевезень, бо це швидше та зручніше, говорить Анастасія. Шалено щаслива. Була презентація аеропорту перед відкриттям. Був розіграш, в якому необхідно було знайти цей квиток на території аеропорту. Всі побігли, але я перша знайшла. Тепер він у мене і ми летимо у Київ на першому рейсі. Хочу побачити комфорт однозначно, сервіс, ну і м'яке приземлення. Всього на рейс зареєструвалося в обидва напрямки 19 пасажирів. У квитках час виліту 6.45 та за даними сайту FlyRadar, літак вилетів о 7.08 і о 8.00 приземлився в аеропорту Бориспіль. Перш ніж зареєструвати документи, необхідно пройти температурний контроль на вході до зали аеропорту. Масковий режим обов'язковий. За дотриманням карантинних обмежень слідкує фельдшерка Катерина Шевченко. Якщо людина заходить в аеропорт, обов'язково має бути у масці. Перед цим йому міряється температура. Якщо особа з доступною температурою, яка не перевищує 37 градусів, вона заходить до аеропорту. Якщо ні, виходить з будівлі. І дистанція між людьми має бути 1,5-2 метри. Це обов'язково. Директор аеропорту Федір Барна говорить, що рейс «Миколаїв-Київ-Миколаїв» є першим за 13 років з Миколаївського міжнародного аеропорту і відтепер буде регулярним. Останній рейс на Київ здійснили у 2007 році. До столиці тепер можна летіти зранку, повернутися ввечері. З Бориспільського аеропорту літак відправляється о 20.50. Постає питання, як дістатися Миколаївського аеропорту. Директор Федір Барна говорить, що все вже вирішено. У нас трансфер з понеділка буде курсувати від ЖД вокзалу до аеропорту і назад. Які рейси в майбутньому? Ми все залежить від карантину. Ви бачите, зараз такі обмеження сьогодні, ну, в дуже складних умовах. І аеропорти, і авіакомпанії, ну, дуже тяжко, тому що обмеження. Але в нас, знаєте, в нас настрій оптимістичний. Ми, якщо все піде гаразд, я маю на увазі з ковідом, ми плануємо Берлин, ми плануємо Стамбул, ми плануємо чартерну програму відновити і ми плануємо ще декілька рейсів на Польщу. Щодо цінової політики. Квитки на рейс від авіаперевізника «Роза вітрів» починаються від 1000 гривень до Києва, а в зворотньому напрямку дешевше – від 800. Хоча на своїй сторінці Федір Бар написав, що стартова ціна – 600 гривень. Щоб ви не жили ілюзіями, середня собівартість квитка, мабуть, більше 1500. Тому зазвичай часть квитків, хто купує заздалегідь там і 500 гривень ближче до виліту. Сьогодні, поки ми, так сказати, напрацюємо пасажира, вона я особисто брав на сайті «Роза вітрів» 4 дні тому 719 гривень. Ціна даже 1500-2000 – це для бізнесу невелика ціна, а для людей, які планують за часом свою подорож,
В бізнесі тяжко, знаєте, спрогнозувати, коли ти поїдеш або там по своїм справам. Да? Хто планує подорож, відпочинок, вони можуть спокійно купити від 500 там, з копійками і вище. Літак українського авіаперевізника «Роза вітрів» типу Embraer RG-145LR готовий прийняти на своєму борту миколаївських пасажирів. Тимчасова особливість аеропорту – відсутність автобусів, які зазвичай доставляють людей з будівлі до трапу. Нагадаємо, цей рейс планували запустити ще 18 травня 2020 року, та через карантин дату змінили. Тетяна Макушева, Євген Сіржук. Новини на Суспільному. Миколаїв. 2 серпня пожежу на відкритій території вздовж залізничних колій площею понад 4,5 гектари гасили рятувальники. Орієнтовно о 15 годині 30 хвилині надійшло повідомлення, що на відкритій території вблизь Баштанського шосе сталося загорання сухої трави та сміття. По прибуттю першого відділення 4-ї державної пожежної рятувальної частини було встановлено, що орієнтовно на площі 20 тисяч метрів квадратних горить суха трава та сміття. На місце було викликане допсили 4-ї ДПРЧ. На місці з'ясувалось, що площа займання набуває масштабів та, можливо, перекидання вогню на автомобільну заправну станцію. Рятувальники вжили заходів та запобігли розповсюдженню вогню на АЗС. О 18:16 пожежу локалізували, о 20:25 ліквідували. Її причина встановлюється. Загалом від Державної служби надзвичайних ситуацій до гасіння залучили 4 машини та 16 пожежних. 22 та 23 серпня, незважаючи на карантин, фестиваль повітряних зміїв в селі Трихати відбудеться. Про це в ході онлайн-конференції повідомив заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Трайтлі. Фестиваль Трихати – це один із наших туристичних магнітів. Це вже практично традиція, фестиваль, на основі якого Миколаївщину знають в усіх куточках України. Він є дуже популярний, дуже потужний, тому в нас на минулому тижні відбулося засідання оргкомітету, де по проведенню цього фестивалю, де організатори представили повністю дорожню карту проведення цього фестивалю. І що дуже приємно, вони віддали дуже велике значення протидії поширенню ковіду. В них є відповідні розписані алгоритми і процедури, як вони будуть діяти, як вони будуть інформувати людей, як вони будуть контролювати дотримання всіх протиепідемічних заходів. Андрій Нерода, організатор фестивалю, говорить, яких вжито правил щодо проведення заходу. Якщо ми входимо з зеленої в жовту зону, то ми ще зробимо додатково це температурний скринінг обов'язково, буде вартувати швидка допомога. Звісно, ми хочемо зробити так, щоб у нас був майданчик, де можна буде взяти собі масочку, продезінфікувати руки. І також хочемо зазначити, що ми обов'язково будемо означати біля фудкорту і біля сцени різні такі флажочки, різні такі доріжки, для того, щоб люди, наприклад, до фудкорту могли підійти по одній доріжці, а вийти по іншій доріжці, для того, щоб люди з одного боку підходили, з іншого виходили. Волонтерам, звісно, і адміністраторам для близького контакту, якщо такий потрібен буде, ми видаємо не просто масочки, а респіратори класу не нижче FFP2. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв. Нагадаємо, фестиваль повітряних зміїв в Трихатах проводиться вчетверте. Захід мав відбуватися в травні, але через карантин його перенесли на 22-23 серпня. Великий Миколаївський «Помалюй» – відкритий безкоштовний пленер «Просто неба» для охочих помалювати. Захід на Соборній площі зібрав близько 30 миколаївців. Планують організовувати такі зібрання щотижня. На Соборній площі зібралося близько 30 миколаївців з мольбертами, олівцями, фарбами та альбомами. Організатор Василь Нікітін говорить, що ідея зібрати всіх «Просто неба» була спонтанною. Ми ж постійно ховаємося десь в майстернях, тобто в своїх якихось коморках.
і не бачимо один одного. І от виникла така ідея – зібратися багато, щоб зібралося багато художників і просто помалювали, познайомилися. Будь-хто охоче може долучитися, навіть люди, які не особливо малюють, але хочуть спробувати. Ми можемо підказати, показати, можуть повторювати за нами. Сьогодні хочу проекспериментувати, з'єднати графіку та живопис. Єлизавета Усатенко дізналася про захід соцмереж. Дівчина вже 10 років займається творчістю. Говорить, коли вчилася у художній школі, такі пленери відвідувала постійно. Привела з собою і молодшого брата Івана. Зараз ми малюємо будівлю нашої міської адміністрації. Вона дуже, неї дуже цікава архітектура, багато деталей. І в мене буде скетч простими олівцями та чорною гелевою ручкою. В нашому місті не вистачає таких заходів. У нас дуже багато креативних людей. У нас є художня школа, де навчається багато дітей. У нас є багато дизайнерів, студентів. І тому вважаю, що треба набагато чаще проводити такі заходи. Майбутній дизайнер та скульптор Владислав Домашев малює в стилі скетч. Швидко та по-своєму зображує сьогоднішній великий миколаївський «Помалюй» на папері. Про захід дізнався від організатора. Говорить, дуже щасливий, що в місті почали збирати творчу молодь. Ти бачиш, як малює інший, від того ти якось розвиваєшся сам. Ти береш собі якийсь його плюс і далі його розвиваєш в своєму творчості. Тому це, мабуть, найкраще, що можна малювати з кимось. Я практикую все, що тільки можна. Олівець, фарби, все, що тільки під руку попадає. Кожен по-своєму прекрасний матеріал. Співорганізаторка Ріна Бударіна пояснює, пленер – це нагода покращити свої вміння, поспілкуватися з іншими художниками та навчитися чогось нового. Особливої підготовки не треба. Може бути будь-який матеріал для малювання, навіть просто блокнот і ручка. Сама художниця сьогодні експериментує зі стилем пейзаж. Вирішила зобразити міськраду та театр. До інших учасників підходить, аби допомогти у малюванні. Я думаю, що це буде постійним. Дуже багато мені хто писав у Фейсбуці, Інстаграмі про те, що, на жаль, я не в місті. Ну, літо так. От дуже хотів би прийти ще помалювати. Я думаю, можна буде зробити такий традиційний великий миколаївський «Помалюй». В планах щотижня збиратися у неділю близько 16-ї. Пленер безкоштовний, тому долучитися може кожен охочий. Тетяна Макушева, Євген Сіржук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.